Раді вітати вас на каналі Європейської столиці на годинниках 13:00, а значить час починати День мегаполісі. Сьогодні Всесвітній день здоров'я, тож бажаємо вам цілющої сили та благоденства. А ефір наш буде присвячений такому. Переддень Великодня та в День Благовіщення розкаже про давні традиції святкування цих праздників етнограф Олена Громова. Про те, як сервірувати стіл красиво і правильно, покаже консультант з етикету Юлія Савчук. Якщо ви не встигли закінчити приготування до Світлого Христового Воскресіння в четвер, залишається тільки Велика Субота – ексклюзивний рецепт Пасхи від професійних кондитерів. Якщо вам подобається поєднувати щоденний одяг із елементами високої моди, тоді вам потрібно звернути увагу на стиль в одязі глем-рок, шик, блиск і рок-н-рол. Із сюжетів наших журналістів ви дізнаєтесь ексклюзивні подробиці життя і творчості талановитого диригента, який підніс українську хорову музику до рівня шедеврів європейської культури. Євген Савчук зі своєю життєвою історією. А наша журналістка Наталка Фольовчук вже курсує столицею, аби поділитися цікавими подіями, що відбуваються сьогодні в Києві наживо. Починаємо наш День мегаполісі інформаційно. Як завжди, о цій порі маємо випуск СТН. Отже, передамо естафету Олександрі Литинській. Вітаю вас в ефірі «Столичні новини». Два українські воїни отримали поранення на передовій. Ігноруючи великодні перемир'я, окупаційні війська на Донбасі минулої доби здійснили понад 40 обстрілів позицій Збройних сил України. На усіх ділянках фронту окупанти застосовували заборонені мінськими угодами міномети калібру 120 та 82 міліметри, гранатомети, великокаліберні кулемети та озброєння БМП. З гранатометів та стрілецької зброї окупанти відкривали вогонь по захисниках Водяного, Лебединського, Мар'їнки та неодноразово Авдіївки. Великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю агресор застосував по наших укріпленнях неподалік Талаківки і Гнутового. Також зі стрілецької зброї обстріляні захисники Красногорівки, Павлополя, шахти Бутівка, Пісків і Кам'янки, а снайперський вогонь вівся поблизу Широкиного. У штабі АТО повідомляють, загалом від початку оголошеного з опівночі 30 березня перемир'я російсько-окупаційні війська на передовій здійснили понад 230 обстрілів позицій українських захисників, при цьому неодноразово застосовуючи зброю, заборонену мінськими угодами. Бойовики російсько-терористичних військ поранили цивільну жінку на блокпосту Оленівка. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян у Фейсбук. Він написав, що в районі населеного пункту Новоазовськ окупанти затримали місцевих так званих прикордонників, що були замішані у корупційних схемах. Потім представники окупаційної влади приїхали на блокпост Оленівка. Під час чергового затримання один з бойовиків дістав автомат і дав чергу, влучивши у цивільну жінку, яка очікувала на автобусній зупинці на тимчасово непідконтрольній Україні території. Жінка отримала вогнепальне поранення, її стан наразі уточнюється, повідомив речник. Колишнього соратника Гіркіна ув'язнили на 5 років. Про це повідомила прес-служба Генеральної прокуратури України. Апеляційний суд Києва залишив у силі попередній судовий вирок стосовно начальника служби тилу ДНР Дмитра Купріяна, якого за участь у діяльності терористичної організації засудили до 5 років позбавлення волі. Розбійне пограбування та погром грального закладу сталися на Виноградарі цієї ночі невдовзі після опівночі. Про це повідомляє Київоперативний. На проспекті Василя Порика близько 15 осіб у балаклавах та камуфляжному одязі забігли у гральний заклад, погромили меблі та техніку, а коли виходили, вирішили під погрозою бейсбольної бити забрати із собою сейфи з грішми. Нападники втекли до приїзду поліції. Наразі триває розшук осіб. А напередодні ввечері на столичному шосе сталося смертельне ДТП. Про це повідомляють джерела в інтернеті. Аварія сталася перед санаторієм Конча-Заспа. Автомобіль «Нісан» збив 31-річного чоловіка, коли той перебігав дорогу. Пішохід загинув на місці. У нього знайшли посвідчення працівника одного із закладів громадського харчування. За словами свідків, машина рухалася зі швидкістю 60-70 км на годину. При цьому дорога була вузька та погано освітлена.
За тиждень уже понад 150 тисяч українців підписали декларації з лікарями. Про це повідомила виконуюча обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун у своєму фейсбуці. Вона також зазначила, що кампанія «Лікар для кожної сім'ї» розпочалася в усіх областях України. Медзаклади поступово підключаються до електронної системи охорони здоров'я. На 4 квітня у системі вже було 63% комунальних закладів, які надають первинну медичну допомогу. Окрім того, Уляна Супрун нагадала, що неприпустимо тиснути на пацієнтів, аби вони підписували декларацію винятково із дільничним лікарем, адже кожен українець вільний у виборі свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра, де б він не був зареєстрований. Відмовити у підписанні декларації можуть лише з двох причин – заклад ще не підключений до електронної системи охорони здоров'я, або усі лікарі медичного закладу набрали оптимальну кількість пацієнтів. У Києві оголосили тендер на ремонт мосту метро. Про це йдеться у повідомленні на сайті «Прозоро». За умовами оголошеного конкурсу, підрядник повинен зробити покриття проїжджої або пішохідної частини мосту, провести обробку для захисту від корозії, здійснити ремонт опор, деформаційних швів, системи водовідведення, замінити огорожі, люки та нанести нову дорожню розмітку. Орієнтовна вартість робіт – понад 235 мільйонів гривень. Завершити ремонт повинні протягом 9 місяців. Міністерство освіти та науки і соціальний проєкт «IT-школяр» підписали меморандум про співпрацю. Про це повідомляють у Міносвіти. Це об'єднає зусилля освітян, експертів і бізнесу з інформаційних технологій, який долучився до проєкту «IT-школяр». Зокрема, домовилися співпрацювати у розробці нової навчальної програми з інформатики для учнів 1-12 класів, сучасних методик викладання предмету, вимог до підручників і шкільного цифрового обладнання, а також щодо підвищення кваліфікації вчителів. Подібний проєкт на початку року вже стартував у 3 пілотних школах у Києві та Чернігівській області. Робота ведеться для понад 200 дітей. Програма на семестр, розробка сайтів, ігор, робототехніка, 3D-друки, моделювання, кібербезпека і хмарні технології, дрони і доповнена реальність. В Україні створили чат-бота, який допоможе підготуватися до ЗНО. Про це повідомляє Міносвіти на своїй сторінці у Фейсбук. Додаток розробили фахівці Харківського національного економічного університету. Скористатися перевагами сервісу можуть користувачі Telegram за хештегом «ЗНО – це просто». Чат-бот поки що пропонує підготовку лише до тесту з математики, але найближчим часом в університеті обіцяють презентувати боти із інших предметів. Загалом вони розраховують на підготовку до ЗНО за 30 днів. Нагадаємо, для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні уже зареєструвалися понад 335 тисяч випускників. Правопорядок в Україні у Великодню ніч забезпечуватимуть понад 21 тисяча правоохоронців. Про це повідомляє Департамент комунікації Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, чергуватимуть усі підрозділи МВС, це Нацполіція, Держслужба з надзвичайних ситуацій, Держприкордонслужба, а також 1000 військовослужбовців Національної гвардії. Співробітники поліції вже провели обстеження майже 7 тисяч храмів по всій Україні. Очікується, що у святкових заходах братимуть участь майже 9 мільйонів українців. Сьогодні в Україну прибуде благодатний вогонь. До аеропорту Бориспіль делегація священнослужителів доставить його з Єрусалима після 19-ї години. Відтак благодатний вогонь передадуть громадам з різних куточків України. Наші журналісти стежитимуть за подією. Більше про це дивіться у вечірніх випусках СТН. Ну і на сам кінець нагадуємо киянам, що у Великоднє свято в столиці подовжать роботу метро та громадського транспорту. Цієї ночі усе курсуватиме на годину довше, а Великоднього ранку розпочне роботу на годину раніше. Крім того, швидкісний трамвай на Борщагівці і Троєщині сьогодні їздитиме до 2:30 ночі, а завтра станції почнуть працювати вже о 4:00 ранку. На цьому у мене все з новин. Час передавати слово колегам з дня у мегаполісі. Марино, Сергію, вітаю вас.
Привіт, Саша. Ти вже підготувалася до Великодня? Ну, частково так, частково принаймні морально, дороблятиму вже сьогодні ввечері. Але плануєш святити Пасху? Ну, звичайно. Так, зранку? Я думаю, що вночі. Так, вночі. От, розумієш, яка людина. Саш, ми тоді чекаємо на нашу з тобою наступну зустріч. Так, вже менш ніж за годину побачимось, буде ще більше новин. Тоді чекаємо. До зустрічі. Дякуємо, побачимось. Так, ну а ми продовжимо наш ефір далі з Мариною і розкажемо вам, що сьогодні у це свято у нас для вас є приємні сюрпризи. Як завжди, так. У нас є чудова писанка від майстрині. Значить, писанка символізує сімейне благополуччя, любов. Ну, тобто в кожній родині має бути отака от писаночка. А запитання у нас таке до вас. Якому регіону властивий отакий розпис? Так. Телефонуйте, відповідайте, і ця класна писанка стане вашою, і ну, це буде, звичайно, окраса найкраща вашого великоднього кошика, тому і що завтра Великодень. І оберігом буде слугувати для вашої родини. Але родині. У нас іще є для вас подарунки. Так, є ще такі от чудові квиточки на концерт, який називається «Квітка». Це, тобто концерт присвячений життю і творчості квітки Цісик. Відбудеться він 7 квітня. А це вже сьогодні. А це вже сьогодні, так. Так. І запитаннячко звучить таким от чином. Якщо ви знаєте, на яку, у яких, точніше, номінаціях і на які премії висувалася пісня «Квітки Цісик» в Америці, то тоді цей квиток на двох, тут два квитки, два запрошення, стане вашим. Телефонуйте і розкажіть нам, будь ласка, які ж перемоги могла отримати і всесвітньо бути визнаною квітка Цісик, відома українська, відома американська співачка з українським серцем. Так, так, телефонуйте 223-0971, якщо ви знаєте правильні відповіді. Телефонуйте, а поки ми будемо рухатися далі і поговоримо про корисні і цікаві речі. Тож ти вже готовий розказати курс валют на сьогодні? Обов'язково. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 26 гривень 6 копійок, євро 31 гривня 95 копійок, а російський рубль 45 копійок. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар купівля 25 гривень 83 копійки, продаж 26 гривень 17 копійок. Євро купівля 31 гривня 59 копійок, а продаж 32 гривні 23 копійки. Російський рубль купівля 41 копійка, а 46 копійок продаж. І далі розповімо вам про ціни на пальне на столичних автозаправних станціях. Тож, літр бензину А95 коштує 28 гривень 25 копійок. Дизельне паливо 25 гривень 88 копійок, а газ за 12,01. Великодні дні – це чудовий привід робити добрі справи. І прекрасно, коли такі справи роблять діти. Хлопчики і дівчатка зібралися випікати пасочки для героїв АТО. Де це відбувається і хто може взяти з них приклад, знає наша Наталка Фолівчук. Зараз вона на прямому зв'язку з нами і готова ділитися з нами подробицями. Наталко, вітаємо тебе. Розкажи нам про благодійну акцію. Вітаю студію, вітаю наші глядачі. Хочу сказати, що тут і справді випікають пасочки діти, яким навіть по 2,5 роки. Так ви можете побачити, як ось з радістю біжать, і вже можна побачити, що вже напікли деякі підходять. Так, печі. Так. Пані Руслано, розкажіть, скільки ж власне пасок вже ви змогли випекти? Я думаю, що в нас буде більше 50 штук, вже зараз 17 спечених, ще 20 готуються і ще половина тіста все в процесі, тому що це така річ, що потребує часу, і трішки дітки помісили тут тісто. Ми тут прямо сьогодні це все місимо разом, самі робимо. І ось вже покажемо, в руки візьмемо. Так, ось вже є в нас такі пасочки, вже, які дітки самі прикрасили. Ось такі маленькі, це моя донечка теж приробила. А це дітки, тут було і ще багато діток, яких вже побігли додому, а ще якісь малюють писаночки. У нас процес, акція іде.
Ось це ці крашенки, які ми повеземо завтра на Східну передову разом із волонтерами Черкащини, Шполянщини і Народної філармонії, де ми будемо давати також концерти великодні з народними артистами України для нашого народу, для перемоги. Ви знаєте, я так відчуваю цей запах і так хочеться скуштувати, скуштувати не можна. Розкажіть рецепт. Рецепт паски ми брали, нам його подарувала етнограф Галина Олійник із Музею Революції Гідності. Разом ми в понеділок такий пекли і сьогодні теж його затвердили. Там 2 кілограма борошна, робиться окрема опара 1 літр молока, 100 грамів дріжджі з цукром, робиться така опара, потім це все вливається, 10 яєць, 9 жовтків і одне яйце повне, і родзинки, і цитрина третя, тобто цедра третя на тертушку, шкура лимончика. І оце все щастя і цукру гарненько ми замішуємо, але саме головне додати туди доброї позитивної енергії. Ми сьогодні його містили разом з народною артисткою Валентиною Ковальською, де зараз у неї випікається це все в печі, разом із родинами Небесної Сотні, які сьогодні тут також ось зараз, і Тамара Швець, і Наталя Дигдалович, і майстриня наша, Наталочка, найкрасивіша така майстриня, яка малює, пише і все допомагає нашим діткам і підготувати. І ось також я бачу, що так, пишуть листівки, побажання для наших героїв, так? Хочеться запитати, скажіть, будь ласка, добрий день, що ви бажаєте? Ну, я бажаю, щоб поверталися з перемогою. Живі-здорові, щоб з ним, ну, скоріше поверталися. Добре, спасибі вам. Зараз ще запитаємо тепер про... Що ви робите? Розкажіть. Що ви робите? Наталя Дигдалович із дочками приїхали. Власне, оці дитячі побажання, ми думаємо, що вони стануть оберегами для наших захисників. Хлопчики зможуть собі їх підвішати там десь в них. Я знаю, що в них є певні стінки такі, відведені місця для дитячих малюнків, для таких речей. І ми думаємо, що це буде гідне місце займати. Спасибі вам. А хочеться поговорити тепер ще про фарбники. Я бачу, у вас стільки їх різні. Хто нам розкаже, з чого вони? Ну, сьогодні фарбники ми використовуємо, звісно, які вже можна придбати. Але це харчові фарбники. Ну, а інколи ми і частіше от вдома використовуємо фарбники природні. Це відвар цибулиння, ми знаємо, так? Це відвар буряка. Це відвар кропиви, який дає такий темний. Який колір? Відвар кропиви дає сірий колір. Цибулиння, знаємо, від ніжно-жовтого до жовто-гарячого. Також буряк дає такий теж від рожевого до темно-малинового кольору. До речі, синя капуста зараз продається, і з неї є синій колір. А кожна крашеночка, кожен колір має свою символіку, і ми хочемо, щоб нашим воїнам теж всі ці символічні крашенки, які ми готуємо, писанки, вони дійсно для них принесли те, чого вони бажають. Жовтий – колір тепла, колір затишку. Якраз хочеться запитати, як правильно треба писати писанки, так? Розкажіть, що це у вас? Ось тут писати треба питати. Ага, ось тут добре зараз. Ми з нами так проберемося. Так, так, так. Пані Наталя зробила ляльку. Так, розкажіть, як правильно, буквально на секундочку. Ось так я дотягнуся до мікрофону. Легше показати. Писачок можна тримати як ручку кулькову, не надто далеко, не надто близько, щоб не обпектися. І кожну секунду розігрівати, десь 3 секунди, 4 віск гарячий в писачку. Потім він остиває, його потрібно знову підігріти. І тоді він теж декілька секунд ще не можна працювати. Дякую вам. Ось бачите, колеги, якщо ще хто не встиг так вдома випікти паски, ну може таке бути там, чи так розписати писанки, то ми для вас спеціально показали цей майстер-клас, так долучилися до нього. Власне, і хочу сказати, що вже так, вже там заносять запашні паски, і вже завтра вони поїдуть на передову до наших захисників. На даний момент у мене це все студія. Дякуємо тобі. Наталка Фольовчук наживо розповіла про акцію «Від дітей для героїв АТО». Сьогодні
Сьогодні Благовіщення – третє за значенням народно-релігійне свято після Великодня і Різдва Христового. Його встановлено в пам'ять одержання Дівою Марією благої вісті про те, що вона стане Божою матір'ю. У народі з особливою пошаною ставилися до цього свята, оскільки вважали, що Бог у цей день благословляє всі рослини. А відтак було за великий гріх братися за будь-яку роботу. Особливо застерігали вагітних жінок. Існує повір'я, що навіть птах сьогодні не в'є гнізда. Особливі надії з цим святом пов'язували і пасічники. Дехто кидав у мед проскурку і підгодовував комах, щоб зубастими були. Інші до медової сити додавали червоного перцю і давали бджолам, щоб були здоровими. А ще казали, яка погода на Благовіщення, така буде й на Юрія 6 травня. Так, Марино, яка сьогодні погода буде в нас? Я зараз залюбки тобі розкажу, яка погода, але перш ніж я розкажу погоду, хотілося б поговорити з людиною, яка чекає на дроті. А на шкода, сказали, що все ж таки не дочекалися нас, то значить я тоді буду розказувати погоду. Отже, відкриваємо нашу мапу, дивимося. По всій території України потішить весняне ніжне сонечко, а саме у західних областях буде тепло і сонячно. В день стовпчик термометру покаже 16 градусів тепла, а вночі опуститься до 4 градусів вище нуля. На півночі утримається сонячна та комфортна погода. Температура повітря в день становитиме 13 градусів тепла, а вночі впаде до плюс 3 позначок. У східній частині країни опадів не прогнозується. Синоптики обіцяють суттєве потепління. Вдень повітря прогріється до 19 градусів тепла, а вночі похолодніше до 7 градусів вище нуля. На півдні нашої країни переважатиме сонячна та суха погода. Денна температура повітря становитиме 18 градусів тепла, а нічна – 7 градусів з позначкою «плюс». У Криму без опадів. Вдень ртутний стовпчик сягне 19 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 7 градусів. І мешканців столиці сьогодні потішить приємна сонячна погода, опадів не буде. Вдень температура повітря прогріється до 14 градусів тепла, а вночі знизиться до 5 позначок вище нуля. Дійсно, погода не може не радувати нас. Ми ж пропонуємо вам дивитися наш ефір, вигравати наші подарунки і виходити на вулицю гуляти. І нарешті в нас є дзвіночок все ж таки. Будемо говорити з нашим гостем і глядачем. Алло. Добрий день. Добрий день. З наступаючого свята. І вас. Навзаєм. Дякую. Я хочу відповісти на питання щодо творчості Пітки Цисик. От Пітка Цисик записала кілька пісень для голівудського фільму «Це світло мого життя». У тому фільмі було багато музичних сцен, озвучених голосом Квітки. А проте найбільше полонили американці однойменна пісня з цього фільму, яка також називалася «Це світло мого життя». І саме за неї Квітка 1977 року отримала Оскар. І ця пісня, от як нам відомо, продовжує жити і сьогодні, в десятках версій. І крім того, от, в 1980 році був записаний Квіткою Цисик перший диск «Квітка», а другий «Ту ковер», два кольори, в 1989-му. А це, вона, цих, на цих дисках були записані українські пісні, тому що Квітка ніколи не забувала, хто вона і звідки її коріння. І от саме не дарма ці диски, вони зібрали купу нагород у Канаді. Скажіть, будь ласочка, насправді, вибачте, на хвилиночку, все ж таки цікавили, які премії, в яких номінаціях і на які премії висувалася Квітка Цисик? Тому що Оскара вона не отримала. Номінація була, так, але не отримала вона цієї премії. І це, до речі, не одна її номінація. Ми хотіли, щоб ви всі розказали. І в Канаді, от купа нагород в Канаді в 1990-му були номіновані на Гремі в категорії фольклорної музики. Угу, ага. А ще? От, і от, і от, от, от я сказала Оскар в Америці, потім в Канаді, Гремі.
Алло. Це так. Трішечки не вся відповідь. Дякую вам за дзвінок, але, на жаль, не всі. І ще ми не почули номінації, яка ж все ж таки от за що? За який вклад у розвиток кінематографу отримала, могла б отримати, точніше, вже була номінованою, це і так, мабуть, перемога Квітка Цісик. Дякую вам, слідкуйте за ефіром, ще ми будемо розігрувати. І нагадаємо, що в нас є ще і великодній подарунок. Власне, який розпис це, якої території він притаманний, ця писанка, розкажіть нам, яка символізує достаток у всій сім'ї і повноцінну сім'ю з усіма, до речі, членами родини. Так, це отакі ось знаки. Розкажіть нам, будь ласка, про з якого це регіону розпис, і ви також можете отримати цю писанку у цей важливий день. Марино, якщо говорити про мистецтво, от скажи мені, що, яка, мабуть, професія тебе от викликає найбільше дивування і захват? Ти знаєш, мене завжди захоплювали диригенти, тому що подавати музику через руки, візуалізувати її, мені здається, це справжній дар і мистецтво. Тоді, я думаю, тобі сподобається наш наступний сюжет. У ньому наш колега Василь Звєрєв говоритиме з відомим хоровим диригентом Євгеній Савчук. Буде гостем його програми. Дивимось поки що анонс. Так. Вітаю усіх, хто дивиться «День у Мегаполісі». Я, ведучий програми «Життєві історії» Василь Звєрєв, запрошую вас на зустріч із народним артистом України, одним з кращих вітчизняних майстрів Євгеном Савчуком. Побачимося сьогодні о 20:30. Яким, на вашу думку, має бути хормейстер, справжній хормейстер? Як не дивно, найскладніше – це люди. Тут має бути певний магнетизм у кожного того, хто стоїть. Він має бути по своїй музичній волі сильніший за тих, хто підлеглий. Мова йде не просто волю, щоб подавити людину. Ні, захопити собою. В музиці треба мати волю. Вона все складається. Знаєте, як є звуки стійкі, не стійкі, як є тяжіння звуків, і тяжіння до розв'язування, і є загострення тяжіння, і є ще більш гостре тяжіння. Є музична фраза, як от інтонують. Актори в театрі мають теж питання інтонування. Бо як він не інтонує нормально, то значить бреше зі сцени. Так само і диригент, який інтонує це по-справжньому, він за собою захоплює тих людей. Бо коли ти маєш справу з фортепіано, воно мертве, воно чекає тільки твого власного зусилля. А коли ти маєш справу з людськими душами, а їх багато, і якщо вони не всі не готові з тобою йти, то й не підуть. І справа, як правило, закінчується звичайним, простим складанням докупи нот. У нас дуже багато таких диригентів, які тільки складають ноти. Свого внутрішнього не пропонують. Частково це є Божий дар, цій людині дається від Бога, від батьків. Так що частково можна і набути це, хоча надзвичайно важко. Другим планом вже йде твої організаційні здібності, загально організаційні, бо це все процес треба організувати. І, безумовно, другим планом, я не кажу третім вже, але другим планом твоя загальномузична підготовка і твоя музична культура і так далі. Це разом мусить так зівпасти, щоб це в комплексі виявився художній керівник колективу. Цього дня людство в особі Діви Марії дізналося від архангела Гавриїла про народження в світ Спасителя. Натомість Бог через свого посланця отримав благозвістку від Діви Марії про те, що вона з радістю і смиренням приймає це Боже благословення. Про свято Благовіщення і, звичайно ж, про Великдень, який ми будемо святкувати вже завтра, розкаже етнограф Олена Громова. Вітаємо вас. Доброго дня. Святами. Пані Олено, розкажіть нам сьогодні, у нас Благовіщення, чим особливим є сьогоднішній день? Ну, сьогодні вважається досить велике свято, і, як не дивно, воно співпадає, бачите, напередодні Великодня. Взагалі, Благовіщення, як ви вже сказали, це, власне, свято того, що до Діви Марії з'явився архангел Гавриїл і сповістив їй про те, що непорочно вона зачне і народить Сина Ісуса Христа, який буде Спасителем для всього світу. І саме свято входить в 12-тидення найбільших свят.
і займає своє почесне, якщо говорити про весняний цикл, так воно одне з найбільших після Великодня. А якщо загалом брати весь календар, то воно десь посідає своє третє місце після Великодня, Різдва Ісуса Христа і Благовіщення. Тобто це велике дійсно для народу, для людей. Ну, сьогодні треба було, по-перше, побувати в церкві на службі Божій. Після того родина сходилася до хати і важкої роботи не робили. А тим більше, що напередодні Великодня, то вже мало би бути в чистий четвер, да? Все прибрано, все вичищено, вся городина позгрібано. На Гуцульщині в чистий четвер взагалі палили годиння, і цей обряд називався «Гріти діда», поминальний такий робився обід за померлими душами. А, власне, на Благовіщення, ну, не бажано було, наприклад, родина повинна провести разом час. Далеко від'їздити не можна було сьогодні, десь в дорогу їхати. Не можна позичати гроші. Так. Ще такі прикмети, які люди розповідають, це те, що великі справи, от, наприклад, Благовіщення припало на суботу, то на протязі цілого року не бажано розпочинати великі справи в суботу. Тому що, цікаво, да, я такого ще тому не чув. Що Благовіщення – це день, коли люди повинні відпочити, зібратися з родиною, провідати там, да, родичів, можливо, когось стареньких, бабусю, дідуся, десь щось віднести, якусь гостину для бідних людей, а розпочинати великі задуми, тобто в цей день, ну, не бажано. І так воно такі пасочки сьогодні випікати можна? Так, ви знаєте, ну, річ в тому, що якби на великі свята не бажано робити якісь там, я вже казала, великі такі справи. Але так, як це напередодні Великодня, і, власне, завтра вже кожна людина має принести в кошику пасочку, то сьогодні, ну, ні церква, ні, в принципі, етнографи не забороняють. Це можна робити, тому що це світла справа. Я, наприклад, особисто не встигла попекти і буду ще після служби Божої, зрозуміло, що не з самого ранку буде обов'язково випікати. Ну, загалом же ж за традицією можна було в четвер і от в суботу. І в суботу, так. Якби не Благовіще, то це взагалі 100%. Так, так. Так і писаночки писалися, це четвер, суботу, а п'ятниця – це заборонений день, тому що вважається, що Ісус Христос був розп'ятий в п'ятницю, це читаються в церкві страсті, і тут цей день вважався таким толерантним, спокійним, коли не можна було такі справи. Давайте тепер зосередимося все ж таки на Великодню і от про традиції виключно завтрашнього дня. Так, завтрашнього дня. Ну, що найважливішого потрібно було? Як от взагалі відбувалося це свято? Як правильно, як да, правильно провести? Ну, якщо так брати по традиціях, то взагалі сьогодні треба би було іти в вечірню на нічну службу. Це десь на 12-ту годину. І надзвичайно віруючі люди, вони так і роблять. Вони вже йдуть ввечері на службу Божу. Зранку десь о 4-й, з 4-ї десь до 5-ї години люди почують «Христос воскрес!» І вже в цей час у людей зріхтовані, зібрані кошики. Бо ці кошики люди приносять з собою вже на нічну службу. Що мало би бути в тому кошику? Ну, обов'язково, ми вже говорили, це Пасха. І тут дуже цікаве різноманіття, тому що в різних регіонах тут є свої певні локальні такі відмінності. Скажімо, на Буковині, то кожен член родини мав би мати свою Пасху. Господар, да? Батько, тато, він ніс великі, раніше були Пасхи здорові. І оздоблення тут було надзвичайно цікаве, тому що чоловіку потрібна чоловіча сила, здоров'я, міцність. Тим більше, що розпочинався вже робочий календар. От від Благовіщення до Благовіщення земля відпочивала, а після Благовіщення вже можна було розпочинати якраз оці всі роботи, ну, коли свята закінчаться. Тобто землю до Благовіщення не трогали, вона спала. Так в народі, принаймні, говорилося. І от на Пасхи господаря мала би бути такі символи цікаві, як дубовий листочок, листя, да, символи довголіття, безкінечник, там кіска. Це що стосується, ну, головного члена родини. Щодо дівчаток чи мами,
Ну, для жінок це були, робилися такі косиці, квіти. Дівчатка, що дівчатам треба було? Вийти заміж. Кохання. Треба було сердечко, треба було кохання, треба були якісь теж ця робилися. Ця традиція точно збереглася. Сердушки такі невеличкі робилися. От. Дітки маленькі, там хлопчики, у них теж були певні невеличкі маленькі пасочки. Я думаю, що ви бачили і ці кошики. Кошики дуже красиво ще прибиралися. Це переважно зелень, яка не в'яла. Це барвінчик, там, смереки викладалися так, щоб він був зелененький і красивий. Окрім пасочки, клали писанки, крашанки, в залежності який регіон, західний регіон, більше побутувало писанки, розмальовані з певною символікою. Розкажіть, будь ласка, ви, до речі, принесли до нашої студії писанки, можете трішечки розказати? У мене тут є Тернопільщина, є Київщина, і є знаки безкінечника, це якраз про те, що я говорила, що на довге життя, на щасливе життя. Є така косиця на кохання і зерно на червоній писаночці. Це щоб родилося, плодилося, щоб були заможні, щоб були багаті. А оце мені дуже зацікавило, мене оце дуже гарне. Це що? Теж дуже цікава писанка. Тут теж така символіка, більше, знаєте, як у нас Тернопільщина, тернопільська писаночка, оцей темне тло. Це символи безкінечника, тобто довгого життя, щасливого, от, з побажанням таких символів. Нагадує трішки знак гривні. Гривні, розкажіть, будь ласка, ось часто, ну, в деяких регіонах, я так розумію, носили з собою до церкви у кошику певні предмети, тобто, ну, там, ніж, наприклад. Це правда? І навіщо, якщо це так, то навіщо він потрібен? Якщо запитати священника, то вони категорично скажуть, що цього не потрібно робити. Але те, що стосується, скажімо, нашого народу, то дійсно такі повір'я, я сама це зустрічала неодноразово, бачила. Ну, ніж кладуть, люди вірять в те, що якщо він освятиться 7 років підряд, ну, 7 пасок, так, на протязі, він набуває такої магічної сили, що можна з цим ножем даже ходити на Івана Купала за квіткою папороті. Я особисто записувала на Київщині, це Києво-Святошинський район, село Лісники, зовсім недалеко, десь кілометрів 20 від Києва, коли чоловік старшого віку мені розповідав, що він брав цей ніж, і що він себе якби мав окреслити, і він ту же квітку папороті начебто бачив, він навіть описав, що вона червона, але от він окреслив себе цим ножем, але почався сильний, здійнявся вітер, і його просто до тої квітки не допустили, якесь коріння полетіло. І оця магічність, вона передається. Пані Олена, до речі, ви от згадали про квітку, а у нас нам підказують, що є дзвіночок, і, можливо, у людини є відповідь з приводу квітки цісик, які ми розіграємо запрошення. Алло, ми вас слухаємо, доброго дня. Вітаємо вас. Здравствуйте. Доброго. Святами вас. Як вас звати? Спасибо, я теж поздравляю вас з праздником. Дякуємо. Дякуємо. Я хочу відповісти на вопрос. Тоді, да, ми вас слухаємо, в яких номінаціях і на які... Ви ж стосовно квітки цісик, чи, можливо, ви за писанку? Я хочу відповісти на вопрос по поводу квітки цісик, про її номінації. Вона номінувалась на Оскар в категорії «Лучшая музика, оригінальна пісня кінофільму». И также она была номинирована на премию «Золотой глобус» в номинации «Лучшая оригинальная песня к кинофильму». И дважды она номинировалась на премию в разных, на премию Грэмми в двух разных номинациях. Это «Лучший альбом современной народной музыки» и вторая номинация «Песня года». Це вичерпна відповідь на наше запитання, тому ми вас вітаємо. І ці квитки на цей прекрасний концерт, який відбудеться сьогодні, у 7 квітня, у Українському домі, ви можете завітати і, власне, насолодитися виконанням сучасних артистів, які виконуватимуть пісні, які співала квітка цісик. Ми вас вітаємо, дякую вам за дзвінок, слідкуйте за нашими ефірами, наші розіграші будуть іще дивувати вас своєю приємністю. Так, а я хочу нагадати, що в нашій студії етнограф Олена Громова, і ми, власне, продовжуємо тему традицій святкування Великодня. Отже,
Магічний ніж. Що ще брали з собою до церкви? Ну, головні, основні атрибути великоднього кошика, я вже сказала, пасочка, крашанки, писанки, якщо це захід України, бо вони дарувалися. Обов'язково м'ясо. Зараз ріхтують всі господині, починаючи з четверга. Це мала би бути якась буженина, ковбаси домашні. Ну, і а багато... що символізувало саме м'ясо? М'ясо, що... ви знаєте, і м'ясні, і молочні продукти – це певного роду, в усвідомленні нашого народу, це звіт господині за минулий рік, що вона вже придбала, що Господь Бог їй дарував, да? Десь городина уродила, десь сад там ще, подекуди яблучко кладуть. На Західній Україні дуже часто хрін, корінь, хрону, це обов'язковий, до речі, атрибут кошику. А сіль? Тобто сіль теж клали, не завжди, але клали. Сіль теж, вона таке магічне значення має. Ну, по-перше, сіллю дуже часто, якщо ми говоримо про Захід, про Гуцульщину, обсипали поріг, щоб злі люди до хати, коли там навіть заходили, то щоб вроків не було, щоб якось прибрати отой такий негативну енергетику, можливо. Тобто вірили в те, що сіль якраз захистить. І мак дуже часто клали, але так тихонько, щоб священник не знав, тому що це не основні. Як... Ага, не можна було так. А знаєте, ще хотілося про Пасху, тому що не кожне, ну, тому є народи, які не, ну, Пасха для них на Великодень не є традиційним, скажімо так, традиційною стравою. Що означало для нас, українців? Пасха – це взагалі втілення такого, знаєте, духу, якби воскресіння Ісуса Христа, тобто воно десь порівнюється з тілом Ісуса Христа. От. І якщо навіть ці народи, як ви кажете, там, скажімо, не пекли Пасхи, то дуже часто робили якісь сирні Пасхи, вони ж теж були різні. Робились якісь навіть кулічі там. От. Але кожен нарід по-своєму це якимось чином, так, знаєте, відчував, що потрібно обов'язково якимось чином це свято, ну, відзначати. Розкажіть, будь ласка, чи існують ну, якісь іще певні традиції, крім відвідування церкви, звичайно, вночі чи зранку, освячення Пасок, як провести завтрашній день? Розгублятися, як правильно. Ну, розгублялися також локально, вони були певні такі відмінності, але головне, що дуже люди поспішали швиденько повернутися до хати, обходили за сходом сонця свою господу, обсипали от сіллю, до речі, дуже часто, щоб захистити про те, що ми говорили. Потім вся родина збиралася, поки мама готувала стіл, ріхтувала, накривала чистий обрус, накривала пасочку. Господар заходив або з кошиком, або ще називалися дорінник, пасківник, такі спеціальні посуд, в якому освячувалась Пасха, і худобу відвідували. Треба було привітати худобу, теж шматочок пасочки дати, тому що раніше люди, вони ж і утримували родину за рахунок того, що десь худобу родила городина, десь господарство, десь плодився якраз самі тваринки. І тому треба було всім віддячити, навіть песикові. І теж старалися подякувати. Потім господар заходив і розговлялися, починали з Пасхи обов'язково і з крашанок. Яйце, яке було порізано, мав кожен член родини обов'язково з'їсти. А биття оце крашенком? Побутувало, да, на Київщині це відомий такий за столом обряд. Вони казали, чий батько дужчий, можливо, ви даже чули. Биття яєць. Було дуже багато ще після того, як розговілися, виходили до церкви, і тут були ігри, забави, веснянки, гаївки, гагілки. Молодь збиралася, робили дзвіницю, робили башту, коли ставали на плечі хлопці, дівчатка співала веснянок, дуже цікаві парувальні веснянки, коли мами виходили до церкви і слухали, вони ж не знали, кому подобається там її сину, яка дівчина подобається. А там біля церкви все було зрозуміло. Парувалася молодь, тобто дівчатка приспівували там до Іванка, там квітка дівчина Марійка, скажімо, або летить хмарка паперова, гарна дівка Іванова, гарна-гарна, гарно ходить за собою, хлопців водить. То Івана, то Степана, на те вона й дівка гарна. Тобто такі були пісні, які десь парували уже молодь, бо закінчувався піст.
провідна неділя. Доба і весілля починається. Уже засилали сватів. Так, починалися весілля. Дякуємо вам за цікаву розмову, за те, що, як завжди, ділитеся найкращими традиціями нашого народу, так, щоб ми не забували. Так. Про свято Благовіщення і, звичайно ж, про Великдень, який ми будемо святкувати вже завтра, розказала етнограф Олена Громова. Знову ж таки, підказують редактори, що є у нас дзвіночок, якщо нас дочекалися. Алло. Алло, доброго дня. Добрий день. Як вас звати? Я вас вітаю з святом, з Благовіщенням і з майбутнім святом. Великдень. Дякуємо вас, теж ми вітаємо. Я Ліана Олександрівна і хочу відповісти вам, може я помиляюся, щодо яйця, щодо крашенки. Можливо, це з Полтавського регіону, а можливо, з Карпатського. Я не помиляюся. Трішечки помиляєтесь насправді, але ви дуже-дуже поруч, якщо я правильно почув, це Полтавський, сказав, регіон. Трішечки ближче до нас сюди. От, зовсім трішечки. Та я не виграю нічого. Якщо ми вам просто робимо підсказочку, ви дуже близько в своїй відповіді, ще ближче наближаємося до нас. Що з Київського регіону, так? О, так. Це правильна відповідь. Ми вас вітаємо. І ця писанка стане окрашою завтрашнього вашого великоднього кошика. Прекрасно. Це київський розпис, який означає всіх здорових членів сім'ї, родини, ну і, звичайно, благополуччя і достаток у вашій родині. Такі ось знаки нам намалювала майстриня нашій писанці. Тепер вона вже ваша. Наші редактори вам розкажуть, як її забрати. Так, ну а ви залишайтеся разом з нами. Попереду ще дуже багато цікавого. Розкажемо вам, хто працює в американському аеропорту. А також вже зовсім скоро до нас завітає консультант з етикету, навчить нас святковому сервіруванню столу. Побачимось! Мегаполісі, і нам приємна ваша компанія. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами, Марина. А поки в мене для тебе є запитання. Як завжди. Так, завжди запитання в мене для тебе є. Ти думаєш, що можуть працювати тільки люди на виконувати якісь роботи, чи ні, от взагалі? Ні, ну зараз вже кажуть, що роботи працюють там. Дивлячись, який керівник, розумієш, деякі керівники можуть змусити працювати... Будь-кого, так? Ну зараз я розкажу цікаву вам новину про те, власне, кого ще взяли на роботу в американському аеродромі. У будь-якому аеродромі є велика ймовірність того, що літак може зіштовхнутися або з твариною, яка вибіжить на злітну смугу, або з птахами. І ось, власне, відгородитися від таких проблем спробували в аеропорту Їгер, що у Вірджинії. Так вони знайшли отакий спосіб. Знаєш, який? Який? Розкажи, от вже, що вже чекаєш. Спосіб. Вони найняли на роботу собаку, який буде захищати, власне, злітну смугу. Його звати Геркулес, йому 18 місяців. Це і він Коллі, так? Коллі, так. Він буде відганяти від злітної смуги кроликів, койотів, оленів і, звичайно ж, птахів. Зараз пес уже проходить навчання спеціальним командам, і аеропорт він за нього віддав 7,5 тисяч доларів. От так. Ну, величенька сума, але розумієш, порівняно з тією кількістю тварин, яких він врятує, то насправді воно того варте. Так, за прогнозами кінологів, Геркулес зможе почати виконувати свої обов'язки уже в травні. На роботі йому видадуть жилет з світловідбиваючими елементами, захисні окуляри і шумозахисні навушники. Цікава, дійсно, цікава інформація. І від таких от цікавинок будемо переходити до новин, які стосуються України і її столиці. Комунальне підприємство «Київпастранс» та «Київблагоустрій» активно впорядковують зупинки наземного громадського транспорту. Для підвищення комфорту і зручності очікування громадського транспорту проводяться демонтаж старих та встановлення нових зупинок із гартованого скла, осучасниться навігація та схеми маршрутів. Сучасний павільйон захищає пасажирів від несприятливих погодних умов та оновлення
А оновлення та зручна навігація допомагає орієнтуватися на тій чи іншій зупинці. Зокрема, розміщена інформація про транспорт, який зупиняється на тій чи іншій зупинці, його розклад руху та зупинки, що знаходяться поруч. Понад 50 тисяч постраждалих унаслідок Чорнобильської катастрофи отримують одноразову адресну соціальну матеріальну допомогу. Зокрема, по 500 гривень передбачено для дітей з інвалідністю, яка пов'язана із Чорнобильською аварією, та дітей-сиріт. По 400 гривень виплатять дітям-сиротам, потерпілим від катастрофи, які втратили одного з батьків. По 300 гривень спрямують особам, які належать до першої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. До столичного пляжного патруля подано вже майже 300 заявок. Як повідомили у прес-службі комунального підприємства ПЛЕСО, цього року до рятувальників будуть більш жорстокі вимоги та підготовка. Майбутнім лайфгардам пропонують гнучкий графік роботи, зарплатню від 6 до 11 тисяч гривень, можливість долучатися до міжнародних програм обміну, патрулювання на човнах та гідроциклах, а також сертифікат лайфгарда. У Великодню ніч роботу комунального громадського транспорту буде подовжено. Метрополітен та наземний транспорт працюватиме на одну годину довше, а розпочне роботу завтра вранці на одну годину раніше. Крім того, буде збільшено кількість одиниць міського пасажирського транспорту загального користування, який проходить біля місць проведення богослужінь. Національний центр Олександра Довженка викупив у Японії, повернув в Україну копію віднайденого в японському кіноархіві повнометражного наукового фільму «Людина і мавпа» 1930 року, що донедавна вважалася втраченою. Так, і в центрі Довженко зазначають, що низка українських фільмів кінця 1920-х, початку 30-х років свого часу з успіхом демонструвалися на великих екранах Японії. Серед них «Земля» та «Іван» Олександра Довженка, «Навесні» Михайла Кауфмана та науковий фільм Андрія Вінницького «Людина і мавпа». Стрічка ілюструє теорію Дарвіна про еволюцію видів. Прем'єрний показ «Людина і мавпи» планується під час фестивалю німого кіно і сучасної музики у липні цього року. Натомість, так довго не треба чекати, аби мистецько і творчо провести вечір п'ятниці. Добірка найцікавіших культурних подій до вашої уваги. Щастя. Як воно виглядає і де його відшукати? Для кожного воно своє. Для жаби і її сина жабчика – багато смачних комашок та затишне болото. Для крота і польової миші – тепла нора і багато запасів у комірчині. Для самозакоханого жука, аби всі навкруги засипали його компліментами та лестощами. А для ластівки немає більшого щастя за небо. А що є щастям для маленької дівчинки, народженої з квітки? У пошуках щастя дюймовочці допомагатимуть троє диваків. Влітку і восени, взимку і навесні вони будуть супроводжувати нашу мініатюрну героїню. Спостерігаючи за її пригодами, співчуваючи і допомагаючи, вони вчаться любити, поважати і довіряти один одному. А чи знаходять герої щастя, ви дізнаєтесь, завітавши до театру «Ляльок» на Лівому березі на виставу «Дюймовочка». Початок о 17-й годині. Ціна квитка – 60 гривень. Парк «Феофанія» запрошує відсвяткувати Великдень. Продовж вихідних на відвідувачів очікує розважальна програма, концерт під відкритим небом, анімаційна програма для малечі, творчі майстер-класи, авторська випічка та смачні напої. Родинний фестиваль працюватиме щодня до 9 квітня з 12 години. Вхід на територію парку коштує 20 гривень, а для дітей до 7 років та пенсіонерів – вільний. А у князівстві Київська Русь під час святкування Великодня можна здійснити фантастичну подорож у середньовіччя. Театр Древнього Києва покаже захоплюючу виставу. Відвідувачі зможуть не тільки спостерігати за дійством, але й приєднатися до нього. Крім участі в масових розвагах на Великдень, кожен може обрати індивідуальне заняття до душі. Постріляти з лука, покататися на конях, скуштувати смачні страви в корчмі, взяти участь у різноманітних майстер-класах, придбати або виготовити самому оригінальні сувеніри. Вхід на територію парку «Київська Русь» коштує 150 гривень.
до 65-річчя з дня народження американської співачки з українським серцем Квітки Цісик у Національній опері України відбудеться грандіозний концерт «Незабутня квітка». Зі сцени звучатимуть композиції талановитої Квітки Цісик. Їх виконуватиме ціла плеяда знаних артистів, зокрема Брія Блесінг, Володимир Горянський, Рима Зюбіна, Кіра Мазур, Кирило Стеценко, Людмила Феценко, ведучий Олексій Богданович. Під час концерту буде здійснена основна місія проєкту – передача 100 тисяч гривень для придбання пересувного мамографа «Квітка» для профілактики лікування раку молочної залози серед жінок Київської області. Початок – о 19:00. Ціна квитка стартує від 150 гривень. Маємо добірку позитиву від наших братів менших. Ці кумедні песики і котики точно не залишать нікого байдужими. І першими нашими героями стали неймовірно солодка парочка – єнот та його найкращий друг – лабрадор. Вони, певне, весь час проводять разом, але найулюбленішою їхньою розвагою є купання в басейні, як ви бачите. А єнот бешкетний ще й катається на песикові. Ну, нормально так, експлуатація, як тобі? Це така справжня дружба, знаєш, битий небитого везе, чи як там ще кажуть. Так. А наступне відео вкотре доводить, ніколи не варто здаватися. Як бачимо, котик з неабияким завзяттям видирається нагору і займає комфортне місце. Єдина прикрість, він скидає, брутально скидає всіх інших котиків, але, очевидно, бешкетник не надто цим переймається. 100%. Мені шкода господарів цієї оселі, бо це ж там, мабуть, ні шпалер, нічого нема. Ну, давайте дивитися наших наступних героїв. Вони вважають своїми ніжними почуттями. І зазвичай песики, котики, ви знаєте, не дуже люблять один одного, але точно не ця парочка. Щенятко вирішило причепурити свого друга, а котик видає йому взаємністю. Отак от. Оце справжня дружба. І наостанок маємо неймовірну тваринку. Мавпочка ретельно стежить за своїм зовнішнім виглядом і залюбки підставляє мордочку для бриття. А може тваринка готується до побачення або важливої події? Мабуть, ну, зустріч буде. Це цікаво. Сподіваємося, ми вам підняли настрій, адже попереду ще більше захоплюючих цікавинок. Форбс з'ясував, який знак зодіаку притягує гроші. Як ти думаєш, який? Я знаю, що діви, так? Да? Так, дійсно, виявляється, що більше всього мільярдерів серед дів. Проте, Сергію, і ви всі, не варто турбуватися, якщо вам не пощастило народитися під цим знаком. Як тобі. Так. До речі, найяскравішим представником породи ідеалістичних водоліїв, на який припадає 8% мільярдерів, є Опра Уінфрі. А найбагатша людина в світі Білл Гейтс народилася під знаком Скорпіона. Як говорить астролог Майкл Лутін, скорпіони завжди успішні, тому що вони використовують всю свою чарівність, щоб продавати. Мета Скорпіона – примусити вас робити те, що він захоче і коли захоче. Сергію, це ти отак змушуєш мене постійно робити те, що я не хочу робити. Інколи, не постійно. Добре. Отже, найрідкісніший знак серед мільярдерів – це стрільці. За словами астрологів, люди, народжені під цим знаком, часто бувають неорганізованими і недбалими. І більше за всіх покладаються на успіх, на звичай, на випадок, але зате вони свої недоліки компенсують за рахунок своїх творчих здібностей. Найвідомішим представником цієї групи є кінорежисер Стівен Спілберг. Просто потрібно визначитися зі своїми здібностями і розвивати їх. В цьому вам допоможе гороскоп від наших астрологів. Овни. Наберіться терпіння, аби сягнути нових вершин розвитку. Доведеться плідно попрацювати. Вечір краще провести в родинному колі. Тільці. Цього дня зорі рекомендують розставити всі крапки над «і» у стосунках з близькими. Не варто все робити за них. Привчайте близьких до самостійності. Близнюки. Ваша інтуїція стане вам сьогодні в нагоді. Робіть так, як підказують вам відчуття, і ситуація повернеться на вашу користь. Раки. Сьогодні небесні світила рекомендують вам виявити твердість характеру в принципово важливих питаннях. Не погоджуйтесь на компроміси. Леви. На вас чекає удача на роботі. У багатьох справах ви будете просто незамінним експертом. Відтак до вас прийдуть слава і гроші.
Діви, махніть рукою на всі негаразди і не переймайтеся через дрібниці. Зорі запевняють, що ви все робите правильно, тож незабаром досягнете успіху. Терези, ваша поміркованість стане нині вашим помічником. Не рубайте з плеча у вирішенні важливих питань і згодом не доведеться шкодувати про поспіх. Скорпіони, сьогодні до вас часто звертатимуться за допомогою. Не відмовляйте нікому, навіть якщо поміч не входила у ваші плани. Добрі справи вам воздадуться. Стрільці, цей день вам готує приємні несподіванки. Фортуна буде підкидати вам щасливі шанси один за іншим. Вам варто просто не губитися і вибирати найкраще. Козероги, на вас чекають приємні несподіванки. Можливо, вам надійде запрошення в подорож. Не роздумуйте довго і вирушайте в мандрівку. Водолії, сьогодні гарна нагода для поліпшення свого фінансового стану. Спробуйте знайти підробіток або запатентуйте одну зі своїх ідей. Риби, нині вам варто більше уваги приділяти своїм друзям. Якщо справи стояли на заваді зустрічам, то візьміть на себе організацію вечірки і запросіть своїх приятелів. Ну а на годиннику вже більше 14-ї. Ми мусимо передати слово нашій колезі Олександра Литинська, вже підготувала для вас добірку свіжих новин. Добрий день, на часі новини від команди СТН. Двоє військових Збройних сил України отримали поранення на передовій. Ігноруючи великоднє перемир'я, окупаційні війська на Донбасі минулої доби понад 40 разів обстріляли українські оборонні укріплення. На усіх ділянках фронту окупанти застосовували заборонені Мінськими угодами міномети калібру 120 та 82 міліметри, гранатомети, великокаліберні кулемети та озброєння БМП. При цьому на Луганському напрямку противник демонстрував поступове зростання вогневої активності, здійснивши загалом 10 обстрілів. Та традиційно найбільша вогнева активність агресора спостерігалася на Донецькому напрямку. Найбільшу кількість обстрілів з боку російсько-окупаційних військ було зафіксовано в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Мар'їнка та Павлопіль. Під ворожі обстріли також потрапили наші опорні пункти в районах Гнутового, Кам'янки, Красногорівки, Лебединського, Широкіно та поблизу шахти Бутівка. Бойовики російсько-терористичних військ поранили цивільну жінку на блокпосту Оленівка. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян у Фейсбук. Він написав, що в районі населеного пункту Новоазовськ окупанти затримали місцевих так званих прикордонників, що були замішані у корупційних схемах. Потім представники окупаційної влади приїхали на блокпост Оленівка. Під час чергового затримання один з бойовиків дістав автомат та дав чергу, влучивши в цивільну жінку, яка очікувала на автобусній зупинці. Її стан наразі уточнюється, повідомив речник. Розбійне пограбування та погром грального закладу сталися на Виноградарі цієї ночі, невдовзі після опівночі. Про це повідомляє Київ-оперативний. На проспекті Василя Порика близько 15 осіб у балаклавах та камуфляжному одязі забігли у гральний заклад, погромили меблі та техніку, а коли виходили, вирішили під погрозою бейсбольної бити забрати із собою сейфи з грішми. Нападники втекли до приїзду поліції, наразі триває розшук осіб. А напередодні ввечері на столичному шосе сталося смертельне ДТП. Про це повідомляють джерела в інтернеті. Аварія сталася перед санаторієм Конча-Заспа. Автомобіль Нісан збив 31-річного чоловіка, коли той перебігав дорогу. Пішохід загинув на місці. У нього знайшли посвідчення працівника одного із закладів громадського харчування. За словами свідків, машина рухалася зі швидкістю 60-70 км на годину. При цьому дорога була вузька та погано освітлена. На автошляхах столиці нині, попри святкові дні, тривають ремонтні роботи. Докладніше розкаже Богдан Бур'яненко. Богдане, вітаю. Тож, на яких автошляхах зараз працюють ремонтники і коли обіцяють закінчити роботи? Вітаю, студія. Дорожники працюють по всьому місту. Наразі я перебуваю на Львівській площі. Тут дорожники саме завершують потужний ремонт полотна.
Вони розпочали з того, що на проблемних ділянках асфальту зробили так звані карти, це виямки, далі їх осушили, потім покрили спеціальним матеріалом бітумом і зверху все ж таки зробили асфальтові латки. А далі ця бригада рухатиметься вище до Лук'янівки вулицею Січових Стрільців і ремонтуватиме цей шлях. Через рух, через роботи рух автомобілів дещо ускладений. Також дорожники працюють у Сулимському районі на Севастопольській площі в одному із тунелей в напрямку проспекту Лобановського. Також триває поточний ремонт дороги. Роботи триватимуть до пізнього вечора. Також триває очистка шляхів, чиститимуть вулиці і в неділю, і в понеділок. Наразі в мене вся інформація, студія. Дякую, Богдане. На прямому зв'язку зі студією був Богдан Бур'яненко. За тиждень уже понад 150 тисяч українців підписали декларації з лікарями. Про це повідомила виконуюча обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун у своєму Фейсбуці. Вона також зазначила, що кампанія «Лікар для кожної сім'ї» розпочалася в усіх областях України. Медзаклади поступово підключаються до електронної системи охорони здоров'я. На 4 квітня у системі вже було 63% комунальних закладів, які надають первинну медичну допомогу. Окрім того, Уляна Супрун нагадала, що неприпустимо тиснути на пацієнтів, аби вони підписували декларацію винятково із дільничним лікарем, адже кожен українець вільний у своєму виборі сімейного лікаря, терапевта або педіатра, де б він не був зареєстрований. Відмовити у підписанні декларації можуть лише з двох причин. Якщо заклад ще не підключений до електронної системи охорони здоров'я, або якщо усі лікарі медичного закладу уже набрали оптимальну кількість пацієнтів. Сьогодні, 7 квітня, православні в усьому світі відзначають Благовіщення. У цьому році вперше за 27 років свято збіглося з Великою суботою, що передує Великодню. Благовіщення входить до 12 основних свят, які відзначає Православна Церква, та вважається одним із найбільш знакових, оскільки саме в цей день стало відомо про непорочне зачаття Христа. Саме тоді Діві Марії Архангел Гавриїл сповістив, що за 9 місяців вона народить Сина Божого. Сьогодні у Страсну суботу у Єрусалимський храм Гробу Господнього традиційно сходить благодатний вогонь. Він прибуде в Україну вже ввечері. До аеропорту Бориспіль делегації священнослужителів доставлять його з Єрусалима після 19-ї години. Відтак благодатний вогонь передадуть громадам з різних куточків України. Наші журналісти стежитимуть за подією. Більше про це дивіться у вечірніх випусках СТН. Щоб не допустити порушень публічного порядку під час свят, столична поліція посилить наряди біля храмів та церков. Упродовж двох найближчих діб у 140 культових спорудах міста будуть проходити богослужіння з нагоди святкування Великодня. Тож для забезпечення правопорядку та безпеки громадян біля релігійних закладів нестимуть службу майже 1700 правоохоронців. Окрім святкових богослужінь, у столиці також будуть проходити загальноміські урочистості, тож у місцях проведення масових заходів, на зупинках громадського транспорту та у метрополітені посилено патрулюватимуть наряди поліції. Ну і на сам кінець нагадуємо киянам, що у Великоднє свято у столиці подовжать роботу метро та громадського транспорту. Цієї ночі усе курсуватиме на годину довше, а Великоднього ранку розпочне роботу на годину раніше. Крім того, швидкісний трамвай на Борщагівці і Троєщині сьогодні їздитиме до пів на третю ночі, а завтра станції почнуть працювати уже о 4-й ранку. На цьому все. Ефірну естафету вже поспішають підхопити мої колеги. Сергію, Марино, вам слово. Дякуємо тобі, Саша. До речі, дуже багато новин з приводу завтрашнього свята. Ти, до речі, будеш якось по-особливому прикрашати стіл, там, сервірувати стіл, наприклад? Є в тебе якісь такі? Якось навіть про це не задумувалась. От ти знаєш, а після сьогоднішньої нашої гості ти обов'язково задумаєшся, я більш ніж впевнена, тому що до нас завітає людина, яка нам розкаже, як правильно, ідеально сервірувати стіл на Великодень. Я думаю, що тобі буде цікаво. Неодмінно треба переглянути. Дякую. Я вже задумався над цією темою. А поки що я йду надалі готувати новини і зустрінемось вже о 15-й годині. Тоді будемо чекати на тебе. Побачимось, так.
Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Попереду ще дуже багато цікавої та важливої інформації. Так, Марино, погодься, якщо раніше люди не знали відповіді на якесь питання, то вони шукали досвідчених людей-вчителів або йшли у центри збору знань бібліотеки. Так, і не шукали відповіді у Вікіпедії, так? Просто ввівши запити в інтернет по шуковиках. І добре, що справжні знання і досі люди розказують з уст в уста, а наші сюжети, наші програми можуть донести їх людям. Так ось і про промислове випікання паски ви дізнаєтесь тільки від нас. Дивимося разом наш наступний великодній сюжет. Кожна великодня страва – це особливий символ. Один із найголовніших – святкова Пасха. Великодній хліб за традицією ставлять в центрі столу, що підтверджує воскресіння Христа і його духовну присутність. Тож до пасхальної випічки потрібно підходити з душею. Перш за все, пасочка – це ж уже така іде святкова, з таким гарним настроєм потрібно до неї підходити, адже це дуже велике свято. І в цю пасочку ми вкладаємо душу, нашу любов. Ми дякуємо за те, що ми дочекали цього свята. Щоб Пасха вийшла пишною і рум'яною, господиням доводиться поклопотатися. Адже в цьому хлібі багато здоби – масла, яєць і цукру. Також до тіста додають сметану, молоко та живі дріжджі. Можна зробити бездріжджевий хліб. Такий продукт буде менш калорійним. Особливий склад паски робить її дуже смачною, але й примхливою. Найменший необережний рух і тісто може осісти, і випічка не вдасться. Краще замішувати великодню паску на домашніх жовтках. Ось можете подивитися, яка вона жовта на домашніх яйцях виходить, тому що магазинні яйця, вони трішечки відрізняються, вони такі блідо-жовті, а домашня пасочка, то вона буде ось гарненька всередині, коли ми її розріжемо. Сучасні українські господині винайшли чимало різних цікавих рецептів приготування та оздоблення святкового хліба. Головне, тісто повинно бути нерідким, оскільки тоді паски розпливуться, але й не дуже забитим. Можна робити як звичайні ванільні паски без добавок, так і з додаванням сухофруктів чи апельсинової цедри. Однак тут головне не передати куті меду. Звичайно, пасочку теж не потрібно всіма фруктами забивати сухофруктами, тому що вона просто може не підійти. Але трішечки, наприклад, кураги з ізюмом буде смачно. Знову ж таки, можна цукати додати, теж буде смачно. Після випікання настає найбільш творчий етап приготування великоднього хліба – декорування паски. Багато прикрашають зараз сучасні пасочки, які кладуть і в сухофрукти, і макаронцями прикрашають, і безе прикрашають, і різними глазурями, які на маршмеллоу, на желатинах. Звичайні, які колись використовували наші мами, бабусі, це білкові глазурі, які покривали просто посипочки. Тут фантазія безмежна. Ми в цьому році використовували і курагу, і сушені банани, і кишю, і кедровий горіх, і вишню вялену. Дайте волю фантазії та прикрашайте великодню випічку на свій смак. Головне – робити це з любов'ю та легким серцем. Вважається, що під час приготування в оселі має бути тихо та без протягів. А за давньою традицією, шматочком усвяченої паски потрібно поділитися із птахами, які сядуть на вікно. Це принесе багатство та удачу. Не тільки багатій різноманітності страв на пасхальному столі надається велике значення, але й безпосередньо самому сервіруванню святкового столу, яке при вмілому підборі кольорів і матеріалів здатне вирішальним чином вплинути на атмосферу свята. Чесно вам зізнаюсь, я не компетентний у столовому етикеті. Допомогти освоїти мені ази сервірування пообіцяла моя колега Марина. Марино, ти тут? Марино, ти мене чуєш? Розкажи мені, я вже хочу навчитися сервірувати стіл. Марино! Вітаємо вас! Ми вже наразі зараз готові поділитися з вами неймовірно цікавою інформацією. Бо поряд зі мною знаходиться консультант з етикету. Вона пообіцяла мені розказати всі секрети правильного сервірування столу. Знайомтеся, Юлія Савчук. Вітаю вас! Дякуємо, що знайшли час завітати до нашої студії. Пані Юлія, ну, загалом, з чого варто починати сервіровку столу? Давайте сейчас рассмотрим основные правила, которые так всегда актуальны. И тема столового этикета, она, в принципе, обширна. Но зная базу, зная основные правила, у вас никогда не возникнет каких-либо вопросов, либо неловких ситуаций. Давайте.
Що потрібно? Так, давайте. Що для початку, значить, посуд, так? Ну, це найголовніше. Ну, як варіант, можна використовувати, наприклад, для сервіровки вот такого рода плейсмейтси. Да? Ага. Ну, это не обязательно является условием. Ну, это в основном используется больше в английском стиле, когда у нас не обязательно будет присутствовать скатерть. Ну, я предлагаю... Як це ще раз називається? Placemats. Ага, отак, от оця серветочка, скажімо, да, да, ну, ліба салфетка, да. Вона має бути на скатертині, чи от скатертина не потрібна тоді в такому випадку? Ну, обычно її кладуть, коли немає скатерті, тому що якщо у нас є скатер, тоді буде просто уместно вже використовувати тільки постановочну тарілку. Ну, поскольку у нас тут скатерті немає, можемо використовувати плейсмейт, він не двосторонній, можна, щоб не перегружати, використовувати одноцветну частину. Далі ми поставимо сервіровочну тарілку, ага. З неї не їдять. Вона також у нас виконує функцію як декора, так і защитної частини нашої скатерті. Угу. І чи обов'язково якісь мають бути от, параметри цієї тарілки, якою вона має бути? Вона обычно завжди самая большая, більше столової, тобто у різних просителей по-разному це буває. І на неї вже будуть ставитися тарілки як для основного блюда, для салата, для закусок. А навіщо взагалі оця тарілочка? Це просто для краси? Там, это является как и частью декора, так и защитной частью. Она защищает наш стол, наш скатерть от крошек, от каких-либо пятен. Але ми нічого туди взагалі не кладемо? Да, з постановочної тарілки, сервіровочної, ми нічого не їдимо. Ага. Це обов'язково важливо і навіть для ресторану, да, якщо раптом хтось не знає, що з цієї тарілки краще не їсти. Да. Далі у мене є от, три основні вілки і три основних ножа. Также, если вы увидите, что засервировано куверт на несколько блюд, то пугаться не стоит. Нужно всегда помнить правило, что мы начинаем с крайних приборов и двигаемся к середине. Ага, подают страву, разумеем, что потребно брать... Выкладка приборов у нас остается на организаторах. То есть они уже ее выкладывают в зависимости от того, какие блюда будут поданы. Правило следующее. То есть у нас самыми крайними будут лежать самые маленькие приборы. Это закусочные. Либо для салатов. Пара вилка и нож. Они наименьшие. Да, они по сравнению с основными приборами будут самыми маленькими. Далее у нас будут, если у нас предусмотрено блюдо из рыбы, ну, блюдо из рыбы, например, не слабого копчения, да, когда рыба либо слабосоленая, а когда это либо гриль, либо отварная, то есть когда у нас легко отделяются кости от филе, тогда у нас могут использоваться рыбные приборы. Тут у нас нож в виде лопаточки используется. А выделочка, в чем ее особенность? Вилка, она также идет шире, для того, чтобы удобнее было эту рыбу накладывать, поэтому далее у нас будут рыбные приборы идти. И самыми последними возле тарелки у нас будут лежать приборы для основного блюда, мы ими все пользуемся ежедневно, это самые большие нож и вилка. Скажіть, будь ласка, а у вас всі виделки 4 мають зубчики, а інколи в них там 3 або 2 зубчики? Це для яких страв? Это в зависимости от, опять же таки, от производителя. Например, 3 зубца часто на рыбных вилках используются. Ну, у меня, например, вы видите рыбную вилку, но она с 4 зубцами. То есть таких именно вот строгих правил нет. Для некоторых, например, морепродуктов, там будут вилки с 2 зубцами. Ну, как бы это тонкости. То есть для рыбы, например, может быть, з 3, і з 4. Базовая вилка йде, звісно, з 4 зубцями. А от скажіть, будь ласка, а якщо у нас є перша страва, то вона ставиться, тарілочка, в яку тарілочку? В оцю? Вона буде ставитися на постановочну сервіровочну тарілку, і ложка буде розполагатися справа, самая первая, например. Также важно запомнить правило, у нас приборы лежат с той стороны, какой рукой мы их берем. То есть вилки, соответственно, у нас с левой стороны, ножи с правой, ложку мы берем правой рукой, соответственно, она будет лежать справа. И порядок тот, в котором нам будут подавать блюда. Соответственно, если у нас будет первый это суп, либо первое блюдо, да, у нас будет вилка, ложка лежать самая крайняя. Но, например, если вы в какой-нибудь пойдете в ресторан, где там шеф повар подготовил специальный сет, где суп будет подаваться там вторым или третьим, то, ну, вполне допустимо, ложка может лежать и где-то между ножами. От мені здається, знаєте, я перепрошую, ви мене чуєте?
А Сергію, ще раз, будь ласочка, скажи, бо ви тут захопилися сервіровкою і не почули тебе. Звичайно, це правило етикету, але чому не можна їсти з найбільшої тарілки? Треба її було використовувати, мені здається, принаймні. А розкажіть, будь ласка, є значення, в яку сторону повернути ніж, коли його сервірують? Нож должен быть повернут лезвием внутрь, как и когда вы сервируете, точно так же, когда вы едите, либо когда мы кладем приборы на паузу. Сейчас я тоже на этом остановлюсь, потому что это важно, и многие допускают в этом направлении ошибки. Ну, смотрите, это сервировка более так. такая ресторанная, то есть мы дома не всегда выкладываем именно там три пари приборов. Може бути навіть домашня сервіровка. Чесно кажучи, мені не дуже видно, я зараз до вас приєднаюся, бо хочу подивитися детальніше, бо справді цікаво. Доєднуйся, ми на тебе чекаємо і приготуєш завтра святкову сервіровку свого столу. От більш проста, більш casual прибори, нож, вілка, ложка, тобто таким образом може бути засервірована. Серветка, потрібна нам серветка на столі? Если мы говорим о салфетках, то я рекомендую использовать тканевые салфетки, потому что они являются такой базой, да, и в этикете бумажных салфеток нет. То есть бумажные салфетки, это уже мы выходим в такой свободный, casual стиль, и ничего общего между бумажными салфетками и этикетом нет. Поэтому, если мы также выбираем тканевую салфетку, она у нас может располагаться где угодно, для нее конкретного места нет, то есть она может, по классике кладут на тарелку, либо она может быть где-то тут. Правила такого якогось чіткого немає. Одна серветочка, тому що ви тримаєте дві, то я думала, що, можливо, дві потрібно. Одну серветку достатньо. Салфетка одна, считається вищим класом, це іменно білосніжні салфетки, коли ви готуєте якийсь дуже офіційний ужин, або дуже важливе событие, желательно использовать білі салфетки. І по матеріалам це має бути желательно льон, або льон з хлопком, або дамас, тому що на ньому менше залишається вот этой ворси, которая на хлопчатобумажних салфетках може бути. А потім, якщо говорити про етикет поїдання продуктів, то отак от? Чи ні? Все ж таки. Що в найцікавішому моменті, мабуть. Ми вже говоримо, на самом деле, за рубашку і салфетки ніхто не заправляє. Я надіюсь, це некоректно. І салфетки у нас розполагаються на коленях. Причому, коли ми її беремо зі стола, ми її не розкриваємо над столом. Це як якась інтимна частина, як нижнє белье. Тобто ви не повинні їм світити перед всеми. Ви її зі стола, наприклад, коли у нас буде засервірована тут, ви її зі стола акуратно візьмете і під столом її вже... А потім, щоб витертись, потрібно під стіл залізти? Ні, якщо вам потрібно буде промокнути губи, ми не витираємо обычно губи, ми промакуємо губи, то ви просто її берете і внутрішньою стороною робите кілька варіантів. Це перед тим, як, наприклад, брати до рук келих, щоб до напоїв? Так, між їдою і між напитками ми завжди губи промакуємо. Також я засервірую тут бокали. Бокали у нас завжди будуть розполагатися з правої сторони. Давайте я красиві прибори виложу. А чи має значення, який бокал, як розташовуються бокали на столі? Наприклад, вони також можуть розполагатися по мірі того, як у нас будуть подаватися блюда. Якщо у нас буде, наприклад, і риба, і основне блюдо м'ясне, і під них, під кожне буде предусмотрено біле вино і красне вино, тоді буде стояти точно так же бокал для білого вина і бокал для красного вина. Вони будуть стояти по діагоналі, якщо говоримо зараз об англійській сервировки. И если у нас предусмотрена также хлебная тарелка, то она будет располагаться справа. Это важно запомнить, что у нас наша хлебная... Да, слева. Хлебная тарелка наша будет располагаться слева, а бокалы справа всегда. Потому что может возникнуть ситуация, например, когда вы пришли на банкет, сели, места очень плотно расположены, и у вас, например, тут будет стоять ваша хлебная тарелка до бокала, и бокалы, чтобы этого не произошло, есть хорошее правило, их даже несколько. Одно правило называется BMW, это Bread, Meal, Water. И второе правило, вы складываете руки в кулаки, у вас получается буква Б и буква Д.
Б – це бред, Д – це drink. Соответственно, drink у нас справа наш, наш бред слева. Чудово. Давайте трішечки ще про drink. Я хотів запитати, в мене теж запитання таке. Якщо ось друге блюдо, да, ви цю тарілку вас прибирають, якщо це офіціанти, якщо вдома, ви наступне блюдо ставите в цю вже тарілку зверху? Чи все-таки треба прибрати і ставити на велику? Ні, ну дві тарілки заберуться, і потім вам подадуть суп уже з нової тарілки. Ага. Тобто у нас вот это йде як база, і всі тарілки вже будуть ставитися на неї. А для основного блюда салатні, я думав, що може для треба супа. Ні, піраміду устраивати не будемо. Виходимо до святкової сервіровки столу. Єдине, що хотілося, а це бокал для якого вона? Это, ну, он такой средний, он может использоваться и для красного, и для белого, но больше для красного. Ага, для добренько. Красного они более широкие, чтобы вино раскрывалось лучше. Для белого будут чуть поменьше. Ага. Также для воды могут использоваться также бокалы, он будет еще шире, еще даже больше, чем бокал для красного. Тоді давайте сервируємо вже святково, тому що часу залишається зовсім. Так, зовсім а в нас ще є і картинки, які ми хотіли, щоб ви нам прокоментували. Да, я прокомментирую и сразу расскажу несколько вариантов, как можно очень просто создать праздничную атмосферу вашего стола, как в Пасхе, Новому году. Поехали. Вот такие перышки, например, можно использовать. Да? Вы можете использовать как кольца для салфеток, например, если вы используете. Причем вот это не бублики. Я теж подумав, що це бублики або схоже на кріплення для занавіски у душі. Це как раз таки кріплення, которые вот там будет картинка, их можно обыгрывать сюда заправляется ткань, получается как ушки. Так давайте я вже тоді подивимося зараз картинки, і ви будете коментувати нам, і власне от. Ну, тут я хотела показать, что в декоре вы также можете использовать любые прянички, печенье, вот тут зайчик у нас добавлен, обычные просто цветочки. Тут у нас нарциссы, да, использованы. Мы точно так же можем положить, вот у нас есть верба, да, мы будем сервировать с вербой. Можно салфетку сделать, опять же таки, видите, перевернуть ушками, гарно. Завязать вокруг яиц. Это очень просто, но все ваши гости на это обязательно обратят внимание, и ваша семья также обрадуется. Цветы можно использовать, яйца можно как подавать в подставках, так просто их все выкладывать в одну большую тарелочку. Вот это тоже очень интересный вариант. Ушки из проволоки очень легко, по-моему, тоже делается и очень оригинально. Как я говорила, просто выкладка яйцо с обычной салфеткой, тоже веточка вербы. Как вы видите, все очень просто. Вот этот зайчик, вот у меня тоже так сложена салфетка. Біля наша не бачила. Наша колега показувала, як їх робити, ми глядачі зобов'язали. Ось так ваша, покажіть, як виглядає. Такий красивий-красивий зайчик. Да, вот такой зайчик. Вы сюда вы можете как перышко поставить. Ну, единственное, тут не будет сочетаться по цвету, да, синее и красное. Если у вас будет там белое перышко, да, вы можете его сюда поставить будет и на тарелку, да, вот так его расположить. Либо вербу, как было на фотографиях, да, сюда тоже поставить. Либо, если мы, например, используем вот такую салфетку, да, мы можем, вот положить вербу таким образом, вже буде оригінально. Так, глядачі, а гості можуть подумати, що це ви приготували ось їжте. Також можна використовувати такого плану декорації, робити як стилізоване гніздо. Ви викладаєте на нього також яйця і сюди викладаєте перышки. Дуже теж буде смотреться оригінально, але найважливіше, що це все дійсно дуже просто. Головне, чуть підключити свою фантазію, посмотрите картинки в інтернеті, посмотрите передачі, як у нас зараз проходить. Таким образом у нас буде вже красиве. Можна ось таку маленьку пазочку кожному предусмотрети і засервувати таким образом. Дякуємо вам, насправді все просто, а як привабливо виглядає, навчила святковому сервіруванню столу консультант з етикету Юлія Савчук. От така от маємо, таку красу маємо на дану мить. Дякуємо, що проводите цей прекрасний весняний день у мегаполісі разом з нами. Далі будемо говорити про народну творчість, про пісні, які українці співають на Великдень. Вітаємо вас! День у мегаполісі триває. Нам приємно, що цю суботу ви проводите разом із нами. Так.
доєднуюся до кожного твого слова. Сергій, до речі, ти знаєш, як би виглядав песик мишеня? Ти так подумала, що це й до мене схоже. Не знаю я. Мікі-док так званий. Я боюся навіть уявляти це. Справді, а я тобі хочу зараз запропонувати познайомитися з таким чудовим маленьким песиком на ім'я Гома. Вкрав він серця вже понад 60 тисяч користувачів Інстаграм, які просто зачаровані його милим виглядом. Ну, поглянь. Гома, чиє ім'я означає кунжут японською мовою, це поєднання мальтійських та папілонських порід. Чотирирічний пухнастик живе у Токіо, так, але після того, як господарі зареєстрували його у соцмережі, фото песика стали надто популярними, я би навіть сказала, вірусними в США. І там Гому навіть назвали «собака Мікі Маус». Відтепер собачка навіть гроші почав заробляти на своїх публікаціях в соцмережі. Так, японці дуже трудолюбивий народ, і вже собак навчили заробляти гроші. Що ж, від таких курйозних новин переходимо до подій в Україні і Києві, зокрема. Після набуття чинності закону щодо реформування сфери паркування транспортних засобів, який президент підписав 28 березня, столична влада отримає повноваження штрафувати недобросовісних водіїв та евакуйовувати автівки, залишені у місцях, де заборонена парковка. Причому залишати авто на вулиці під знаком «парковка» заборонено буде дуже дорого. На цьому наголосив очільник столиці Віталій Кличко. За словами мера, недешево коштуватиме власникам автівок і забрати авто зі штрафмайданчика. Крім того, після впровадження більш жорстких умов щодо водіїв-порушників, інвестори почнуть вкладати кошти у будівництво паркінгів, яких у столиці катастрофічно не вистачає. Найближчим часом на всіх основних в'їздах у столицю встановлять символічні знаки, пов'язані з історією Києва. Як повідомив очільник столиці Віталій Кличко, орієнтовно 10 травня буде відкрито знак із фігурою князя Володимира, який прикрасить в'їзд з траси Одеса-Київ. Завершуються роботи по встановленню знаку княгині Ольги на Житомирському напрямку. Висота цієї композиції 18 метрів. Нині тривають роботи з облаштування території навколо знаку. А в Солом'янському районі столиці зовсім скоро можна буде побачити засновників Києва – композицію «Кий», «Щек», «Хорив» та «Сестра їхня Либідь». Як зазначив Віталій Кличко, всі знаки виконані в одному стилі. Родзинкою стане особлива підсвітка, якою оздоблять всі знаки на в'їздах у столицю. Великдень – свято для всіх християн, і традиції його святкування складалися сторіччями. Але кожен народ схильний празнувати його по-своєму. Традиції деяких держав для нас можуть здатися не зовсім прийнятними. От, наприклад, Фінляндія. Фіни святкують Великдень якось по-особливому і дуже схоже на Хеллоуін. Діти надягають костюми відьом і виходять на вулиці, щоб пограти. Фіни розпалюють багаття, щоб відганяти нечистих, оскільки вважається, що в цей день вони можуть бути дуже могутніми. Так, а от у Мексиці празнування Пасхи триває 14 днів. Там відучі святкують і Страсний, і Великодній тижні. Незважаючи на те, що Страсний тиждень передбачений серйозним настрій, у Мексиці все час майже карнавальні веселищі з фейерверками, гуляннями і столичними танцями. У Чехії і Словаччині на Великдень жінки можуть отримати наганяй, б'ють їх чоловіки саморобними прикрашеними батагами. Така критика робить жінок більш здоровими і красивими. Ось такі вони дивні для нас традиції святкування Великодня. Наші звичаї мені подобаються більше. Наприклад, традиція потурбуватися про тих, хто потребує твоєї уваги. Наша Наталка Фольовчук якраз такими речами і займається. І вже готова ділитися з нами подробицями. Тож, Наталко, розкажи нам, будь ласка, де ти зараз знаходишся. Вітаю, колеги, вітаю студію. Хочу сказати, що нині ми перебуваємо на алеї Героїв Небесної Сотні. Ви зараз можете побачити усі красиві писанки. Вони деякі вже розвішені на деревах. І сьогодні о 16 годині всі охочі зможуть сюди прийти, аби долучитися до такої акції і розвішувати ці ж писанки. Зараз нам допомагали, чи ми допомагали? Не нам допомагала, ми допомагали пані Тамарі розвішувати. Пані Тамара, розкажіть нам, будь ласка, звідки ж така краса?
Звідки така краса? Минулого року Музей Революції Гідності започаткував таку акцію «Вшануй героя». І минулого року ми розмальовували, працівники музею розмальовували в одній із шкіл, де навчається син одного із героїв Небесної Сотні. Потім ми, і я долучалась до них, розмальовували в інтернаті з дітками з різними вадами. І це дуже цікаво. В цьому році долучились діти і рідні Героїв Небесної Сотні Львівщини, діти і рідні Білої Церкви, Вінниці і Вінниччини, Київ, тож в Києві почалося, то Київ обов'язково, і долучаються дітки в інших регіонах. І зараз ми розписували писанки і фарбували яйця, які поєднують. Так, ми про це трішки пізніше поговоримо. От я хочу вас ще запитати. Скажіть, о 16-й годині можна приходити зі своїми писанками і теж їх писанками, і теж можна, розвішувати? Да, можна прийти з писанками, з крашенками, з пасочками. Ми посвятимо, частина всього того поїде на передову до хлопцям, аби їм передати частинку нашої душі, частинку тепла дітей. Вони, їм дуже подобається, коли діти передають їм маленькі подаруночки. От про Паски, про те, як буде світити, хочу поговорити та з пані Олею. Добрий день, пані Оля. Добрий день. Розкажіть, хто може долучатися і з чим треба сюди приходити, з яким треба кошиком приходити? Долучитися може будь-хто. Ми запрошуємо киян та гостей міста приходити з пасками, з крашенками, які ми сьогодні святимо в капличці на алеї, та вже сьогодні вночі вони поїдуть до наших захисників на фронт. Пані Оля, ось ці саме писанки, які зараз і пані Тамара вішає, так продовжує розвішувати. Скажіть, вони як довго будуть висіти тут? Я думаю, що десь протягом тижня-півтора вони тут будуть висіти. А потім що далі? А потім... Як у минулому році було? В минулому році ми їх забирали до музею, ті, які зберіглися, і ми їх зберігаємо у наших музейних фондах. Я вам щиро вдячна. Отже, колеги, дорогі глядачі, хочу сказати, що долучайтеся до акції, приходьте сюди, не чекайте 16-ї години, можете прийти раніше і прикрасити також Алею Небесної Сотні, а також можете передати подарунки нашим захисникам. Це також можуть бути писанки, крашенки і також паски. На даний момент у мене це все, студія. Наталка Фольовчук побувала на заході «Великдень для героїв» і розказала нам про це наживо. У ці святкові дні особливо важливо згадувати традиції нашого народу, а серед них – народну пісню. Бо українці весь свій історичний шлях ідуть з нею на вустах. Тож поспівати народних пісень ми запросили до студії ансамбль «Калинові наспіви». А у студії будемо говорити про творчість з Тетяною Дорощук, учасницею цього ансамблю. Вітаю вас! І хочеться одразу вас привітати з святами, що наближаються, які сьогодні. Розкажіть нам, будь ласка, про традиції святкування і от як себе треба сьогодні поводити на Благовіщення. Сьогодні Благовіщення – це велике релігійне свято. Причому, що цікаво, цьому році співпало два релігійних свята – Велика Субота і Благовіщення. Тобто це Благовіщення – це день, коли Божій Матері було сповіщено, що вона понесе в лоні своєму Господа нашого Ісуса Христа. І в цей же ж день, через 33 роки, Господь наш закінчив своє земне життя. Це, ну так, склалися календарі, що і сонячний, і місячний календарі, що сьогодні, в цей день, ми празнуємо і зачаття Ісуса Христа, і Його смерть. От, сьогодні Господь наш спустився в пекло, і розбив ворота смерті і дарував нам життя вічне. Вивів всіх людей від Адама сущих із пекла. Так що, дякуючи його жертві, ми маємо життя вічне. Пані Тетяно, ми покажемо зараз ще ансамбль, який до нас завітав в паралельній студії. Разом з нами знаходиться Марина, і вона з вашими чарівними учасницями. Марина, представ нам, будь ласка, ансамбль. Так, звичайно. Поряд зі мною знаходяться чарівні дівчата і мужчина, калинові наспіви. І вже наразі всі готові, власне, привітати нас зі святом музичної композиції. «Ой, за мостом, мостом» – народна пісня. До вашої уваги. Музика.
Браво, браво, Сергій. Я насправді вже тут підтанцьовувала і підспівувала. А ти? Я то не дуже, але пані Тетяна, було видно, як вона просто прагнула доєднатися до свого колективу і от заспівати там. Але мені теж дуже сподобалось, дуже класно. Розкажіть, будь ласка, хто співає у вашому колективі? Ну, наш колектив, він зараз знаходиться при територіальному, Дарницько-територіальному центрі соціальної допомоги. От. Він сформувався 2 роки назад, в такому складі, як він зараз існує. І співають в ньому люди, ну, які люблять українську пісню. І ми співаємо для пенсіонерів, для людей, які не зможуть піти кудись вийти на концерт, подивитися. Ми організовуємо їм дозвілля. Але ми співаємо не тільки для цих людей. У нас досить широка концертна діяльність. Працюємо ми, наприклад, в 16-му році в кінці ми зайняли перше місце на фестивалі «Веденські співи» в Ірпіні. В цьому ж році ми виступали в передачі фольк-мюзику Оксани Пекун. Потім нас недавно запрошували на день народження салону «Нуга Бест». У них був день народження, це першого їхнього осередку. Там концерт пройшов з великим успіхом. Ну, а наш керівник, він же ж не просто так собі керівник. Він у нас гітарист-віртуоз. Він 25 років працює з Андрієм Матвійчуком. От. І так склалося, що тепер Анатолій Матвійчук, наш куратор, ми з ним співаємо, він дає нам свої пісні співати, і ми з ним співаємо, виходимо з ним на сцену. Ось в кінці року минулого ми співали в Палаці культури «Україна», виходили з ним, відкривали «Шлях року» концерт. От. І він зараз готує кілька пісень, які ми будемо співати разом з ним також. Тобто людина так опікується нашою культурою, і він робить дуже велику справу, те, що нас виводить в люди. І вам також дякуємо, що ви нас періодично запрошуєте. Практично це єдиний канал, який запрошує. Я взагалі... Ну, ми любимо просто культуру, насправді. Ну, особливо народну, українську, і людей, які пропагують оце правильну позицію, скажімо так. Оце ви дуже велику справу робите, тому що в нашому ефірі, от крім вас і крім Оксани Пекун, практично не чуть української пісні. А в нас... Так у нас і можна і поспівати, і заграти, і скоро ми зовсім передамо слово Марині. Але в мене запитання, людей яких професій об'єднує ваш ансамбль? Ой, у нас і інженери є, і учителі є, і комунальні працівники є, і... Ну, а ви хочете, щоб ми осторонь лишалися? Звичайно, ми хочемо, щоб показувати українську народну пісню, як звичайні люди збираються. І... Ну, звичайні люди, звичайно. Це люди без музичної освіти. Просто люди, які люблять співати і просто не відчувають свого життя без цієї пісні. І дуже важливо, нам, що я хочу все-таки закінчити свою думку, дуже важливо нести українську пісню в люди, тому що ми стикаємося з тим, що молодь і не знає своєї культури абсолютно. У нас був, коли після концерту до нас підходять молоді люди і кажуть, а ми ніколи не думали, що українська пісня – це наскільки цікаво. Її немає в ефірі. Тому запрошуйте нас як можна частіше. От будемо це робити, а прямо зараз передаємо слово Марині в паралельну студію, і там вона нам вже заспіває сама пісень з ансамблем. Правильно я кажу, Марина, чи ні? Чи ти чув, миленький, Сергію? І це я звертаюся не до тебе. Це я... Хто б сумнівався? Це я скажу назву пісні, яка зараз залунає в нашій студії. Чи ти чув, миленький?
Браво, браво, що сказати. Справді, українська пісня, вона така чудова. А знаєш, Сергій, окрім, от я стояла і слухала, і окрім того, що вона неймовірні слова, неймовірна музика, а енергетика, ти відчуваєш її? Навіть в цій паралельній студії дуже-дуже мені сподобалось. Сьогодні говорили про творчість і співали разом з... І будуть ще в нас співати сьогодні. Обов'язково почуємо ще пісні. Ти вже знаєш наступну. Звичайно, я знаю, що ми будемо ще співати. До нас вже приєднується і пані Тетяна. І вона, власне, зараз нам трішечки озвучить, яку пісню наступну ми будемо виконувати. Ой, та ми зараз трошки повиділуємося, повикомарюємося. О, ну тоді давайте так. Будемо викомарюватися. Біля кузні йшла, молоток знайшла, біля кузні йшла, молоток знайшла. Сватай мене, ковальок, подарую молоток, сватай мене, ковальок, подарую молоток. Біля церкви йшла, самовар знайшла, біля церкви йшла, самовар знайшла. Сватай мене, панамар, подарую самовар, сватай мене, панамар, подарую самовар. Виділувала, викомарювала, виділувала, викомарювала, проти милого стояла, розгадарювала, проти милого стояла, розгадарювала. На базарі я була, бачила Миколу, на базарі я була, бачила Миколу, а він мене із базара пробажав додому, а він мене із базара пробажав додому. Бачила Тараса, на базарі я була, бачила Тараса, а він мене туди сюди, а я не далася, а він мене туди сюди, а я не далася, виділу бала, викамарю бала, виділу бала, викамарю бала, проти милого стояла, розговарю бала, проти милого стояла, розговарю бала. Ух, що сказати, ух, Сергію, а ти кажеш, виділувала, викомарювала, це народна творчість, а не те, чим я займаюся кожного дня разом з тобою. Дякуємо вам за настрій, за енергетику. У нашій студії виконував народні пісні ансамблі «Калинові наспіви», а говорили про творчість Тетяни Дорощук, учасницею цього ансамблю. Дякую вам за творчість. Я думаю, глядачі в захваті. І нам дуже сподобалось. Побачимося з калиновими наспівами і ще в нашій студії обов'язково. Що ж, а у нас, до речі, 2 години нашого спілкування, на жаль, уже завершилися. І дякуємо вам, що провели цей суботній ефір разом з нами. Сподіваюся, що вам сподобалося. Бо ми завжди раді працювати, щоб ваш день був максимально насичений корисною, хорошою інформацією. А завтра – Великдень. Тож, це світле свято ми проведемо також разом з вами. А завтрашній ефір буде наповнений у нас таким. Про релігійну основу свята Світлого Христового Воскресіння та про особливості урочистої служби у цей день у храмах поговоримо зі священнослужителем. Століттями наш народ відзначає Пасху. Нагадаємо вам усі традиції, які українці бережуть і передають з покоління в покоління. Пасхальні дні – прекрасний час, щоб провести їх у колі родини на свіжому повітрі. Поговоримо про вибір правильного місця для пікніка. У недільний день у мегаполісі разом з вами святитимуть і куштуватимуть Пасхи. Вітати з прекрасним святом буде родина Білоножок. Нам вже не терпиться провести разом з вами завтрашній хороший день, але сьогодні ще продовжується. Тож проведіть свою суботу максимально корисно. А в нас на часі випуск СТН. Олександра Литинська вже готова поділитися з вами добіркою свіжої інформації. Вітаю. Зокрема, будемо говорити про ситуацію на передовій, про сходження благодатного вогню в Єрусалимі та про великодні заходи і локації в Києві. Про це вже за мить, тож не пропустіть. Добрий день. Традиційно у цій порі новини СТН до вашої уваги.
Двоє військових Збройних сил України отримали поранення на передовій. Ігноруючи великоднє перемир'я, окупаційні війська на Донбасі минулої доби понад 40 разів обстріляли українські оборонні укріплення. На усіх ділянках фронту окупанти застосовували заборонені Мінськими угодами міномети калібру 120 та 82 міліметри, гранатомети, великокаліберні кулемети та озброєння БМП. При цьому на Луганському напрямку противник демонстрував поступове зростання вогневої активності, здійснивши загалом 10 обстрілів. Та традиційно найбільша вогнева активність агресора спостерігалася на Донецькому напрямку. Найбільшу кількість обстрілів з боку російсько-окупаційних військ було зафіксовано в районах населених пунктів Авдіївка, Водяне, Мар'їнка та Павлопіль. Під ворожі обстріли також потрапили наші опорні пункти в районах Гнутового, Кам'янки, Красногорівки, Лебединського, Широкіно та поблизу шахти Бутівка. Бойовики російсько-терористичних військ поранили цивільну жінку на блокпосту Оленівка. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Олег Слободян у Фейсбук. Він написав, що в районі населеного пункту Новоазовськ окупанти затримали місцевих так званих прикордонників, що були замішані у корупційних схемах. Потім представники окупаційної влади приїхали на блокпост Оленівка. Під час чергового затримання один з бойовиків дістав автомат та дав чергу, влучивши в цивільну жінку, яка очікувала на автобусній зупинці. Її стан наразі уточнюється, повідомив речник. Правоохоронці Київщини затримали колишнього начальника районної рибінспекції за браконьєрство. Про це повідомили у прес-службі головного управління Нацполіції в Київській області. В акваторії Дніпра у Переяслав-Хмельницькому районі 40-річний чоловік виловив сіткою понад 150 кілограмів риби та намагався втекти від правоохоронців на своєму надувному човні. Слідчо-оперативна група Переяслав-Хмельницького відділу поліції задокументувала злочинну діяльність чоловіка та вилучила рибу. Браконьєр завдав збитку державі у розмірі 14 тисяч гривень. Наразі триває слідство. Розбійне пограбування та погром грального закладу сталися на Виноградарі цієї ночі невдовзі після опівночі. Про це повідомляє Київоперативний. На проспекті Василя Порика близько 15 осіб у балаклавах та камуфляжному одязі забігли в гральний заклад, погромили меблі та техніку, а коли виходили, вирішили під погрозою бейсбольної бити забрати із собою сейфи з грішми. Нападники втекли до приїзду поліції. Наразі триває розшук осіб. Попри святкову суботу, на шляхах столиці працюють дорожники, бригади виконують поточний ремонт вулиць. Зокрема, у Шевченківському районі оновлюють покриття на Львівській площі і вулиці Січових Стрільців. У Солом'янському працюють на Севастопольській площі. Там через роботи обмежили рух у тунелі у напрямку проспекту Лобановського. У Київавтодорі попереджають водіїв про часткове перекриття через ремонт деформаційних швів на естакадному з'їзді з Південного мостового переходу у напрямку Надніпрянського шосе. Роботи там триватимуть до кінця квітня. Схожі роботи виконують на шляхопроводі через залізницю на примикання проспектів Комарова з Леся Курбаса. Там ремонт мають завершити 9 квітня увечері. Без вихідних працює і поліція. Щоб не допустити порушень публічного порядку, під час свят правоохоронці посилили наряди біля храмів і церков. Упродовж двох найближчих діб у 140 культових спорудах міста будуть проходити богослужіння з нагоди святкування Великодня. Тож для забезпечення правопорядку та безпеки громадян біля релігійних закладів нестимуть службу майже 1700 поліцейських та нацгвардійців. Окрім святкових богослужінь, у столиці також будуть проходити загальноміські урочистості. Тож у місцях проведення масових заходів, на зупинках громадського транспорту та у метрополітені посилено патрулюватимуть наряди поліції. Сьогодні, 7 квітня, православні в усьому світі відзначають Благовіщення. У цьому році вперше за 27 років свято збіглося з Великою суботою, що передує Великодню. Благовіщення входить до 12 основних свят, які відзначає Православна Церква, та вважається одним з найбільш знакових, оскільки саме в цей день стало відомо про непорочне зачаття Христа. Саме тоді Діві Марії Архангел Гавриїл сповістив, що за 9 місяців вона народить Сина Божого.
За традицією, сьогодні нічого не можна робити. Наші бабусі казали, на Благовіщення пташка гнізда не в'є. Тож більшість киян відпочивають. Для цього у місті підготували чимало локацій, зокрема на Михайлівській та Софійській площах, де проходить 8-й всеукраїнський фестиваль писанок. Тарас Левченко розкаже більше. Тарасе, вітаю тебе. Чи багато людей вибралися у середмістя відпочити і як, власне, розважаються? Вітаю тебе, Сашо. Справді, за останніми соцданими, Великодень – це одне з найбільш популярних серед українців свято. І це справді так, такої сили селенної людей я, чесно кажучи, не пригадаю давно. На Михайлівській, на Софійській площах. Тут є, насамперед, звісно, фестиваль писанок. До речі, він дуже цікавить туристів. От кого я не зустрів, це зазвичай іноземці, які просто в захваті від нашої культури. Звісно, тут чимало наїдків, ще дитячі атракціони. Тобто тут можна розважитись і дітям, і дорослим, тому що ти правильно сказала. На Благовіщення не можна нічого робити, тому і наша знімальна група просто розкаже, як сьогодні можна гарно провести час. Ну і, власне, вже ввечері до Києва приїде благодатний вогонь, і в вечірніх випусках новин я розповім про нього більше. Саша. Дякую, Тарасе. На прямому зв'язку зі студією був Тарас Левченко. І, власне, в Єрусалимі у храмі гробу Господнього уже зійшов благодатний вогонь. Це відбулося о 14:17 за київським часом. На символ благословення Божого напередодні Великодня традиційно чекали сотні тисяч прочан. Вогонь швидко передався тими, хто перебував у храмі, після чого його роздали паломникам біля храму. Він прибуде в Україну вже ввечері до аеропорту Бориспіль з делегаціями священнослужителів. Відтак благодатний вогонь передадуть громадам з різних куточків України. Наші журналісти стежитимуть за подією. Більше про це дивіться у вечірніх випусках СТН. І на цьому у мене все з новин. Наступний випуск дивіться на початку програми «Київ Лайф» о 17-й годині. Я ж прощаюся з вами до завтра.